Привіт! Давно не бачились. Знаю, що я пропав надовго, хоча й намагався знімати частіше. На жаль, ось така в мене проблема. Не можу ніяк доводити своїх щойно початих справ до кінця. Але я розумію, що це потрібно викоренити в себе і назавжди. Отож, з минулого відео дуже багато чого накопилося і відбулося. Сьогодні мова буде лише про найголовніше і найважливіше в 2023 році, з яким я вас, до речі, публічно вітаю. Бажати нічого, адже всі побажання вже були почуті першого о 12 годині за родинним колом, або з друзями, або зі знайомими. Скажу єдине: вірте, тримайтеся, ненавидьте та кохайтеся. Зрештою, як казав Франсуа Рабле, все приходить вчасно до того, хто вміє чекати. 2 січня колишній командувач армією США в Європі й дуже популярна людина в інфополі Америки зараз, якого багато хто знає, генерал Ходжес заявив, що Україна звільнить Крим до осені у випадку, якщо Захід продовжить надавати їй обіцяну допомогу і збереже санкції проти РФ. Такі гучні заяви лунають вже давно, ще з початку масових операцій з деокупації територій, тимчасово окупованих Росією, тобто ті території, які знаходились на Херсонському напрямку, на Запорізькому напрямку, на Донецькому напрямку теж. Скажу те, що навіть всі високопоставлені урядовці, навіть такі урядовці, як генерал Ходжес, ті, які прекрасно розуміють стратегію, ті, які можуть навіть передбачити хід історії подій, як у шахах, вони не можуть обіцяти чогось на 100%. Так, Крим, очевидно, буде звільнений. Особисто я вважаю, що рамки осені 23-го цілком ймовірні. Чому ні? Але дуже цікаво буде подивитись, як саме буде вирішуватись дипломатичне урегулювання ситуації деокупації Криму. Адже, як заявив Буданов, всі ви його прекрасно знаєте, голова ГУР, він сказав, що деокупація Криму буде проведена обома шляхами: і дипломатичним, і силовим, звичайно. Так ось, дипломатичне регулювання ситуації деокупації Криму, воно точно буде. В цьому можете не сумніватися. Звичайно, більшою мірою буде впровадження військова сила. Проте я гадаю, як це буде виглядати. ЗСУ, зайнявши цілковиту повністю територію півострова, зможуть запросити міжнародну комісію, і навіть влада може запросити міжнародну комісію, наприклад, ООН, яка буде слідкувати за проведенням місцевого референдуму. Але, що найважливіше, як я бачу розуміння цієї ситуації, цей референдум, який буде проведений, справжній референдум, який буде проведений на території півострова Крим, буде включати лише два варіанти голосування. Перший буде звучати приблизно так: я голосую за возз'єднання півострову Крим з Україною в межах державного кордону, визнаного в 1991 році. Тобто Крим, по-перше, він де юре вважається українським, бо в Конституції України прописано, що Крим є автономною республікою, яка належить до складу України. Тобто голосую за возз'єднання півострову Крим в межах кордону в 1991 році, який був визнаний, всесвітньо визнаний. Або другий варіант: я голосую за офіційне приєднання півострову Криму до складу Російської Федерації. Тоді всі придурки, типу, а нас ніхто не захватував, ми голосували в 14-му, ми русські, одразу відпадають, бо тут буде тільки два варіанти. Або ви погоджуєтесь з цими двома варіантами, виберете один з них, або не погоджуєтеся, не голосуєте, їдете до Ростову, до Брянську, до Саратова, де вам більш подобається. 10 січня у своєму зверненні президент України Володимир Зеленський наголосив, цитата: «Зараз Росія збирає сили для чергової ескалації. Разом з партнерами маємо зробити і робимо, щоб вже зараз господарями з Росії стало зрозуміло:
Жодна ескалація їм не допоможе. Поразка російської агресії має залишитись безальтернативною. Саме таку інформацію слід вважати важливою для розуміння, сприйняття. Проте ми вже з вами запевнені в тому, що ця мобілізація особливо нічого не дає. Мобілізувавши 500 тисяч, Путін втратить дуже багато молодих азіатів, живучих від зарплатні до зарплатні, котру вони цілком повністю ведуть на опалення. Це і ще в випадку, якщо вони є. Та на комуналку. Вони ж всі ходять як палки. Ви бачили їх? Щоб якийсь бурят приїхав нагодовним, треба, це така ж ймовірність, що якщо Путін вийде і станцює його ПК на Хрещатику. Мобілізацію не врятуєшся, але розуміючи, що ракет ніхто не дасть, а дрони, мопеди, шахіди то єдине, що він отримує від світу, та то і навіть не від світу, від Ірану, однієї країни. Основні ракети не закінчились. Високоточні ракети не закінчились. Мопеди ще є. Хочу вас попередити. Не слухайте пропаганду. Не слухайте нашу пропаганду. Не слухайте дядячок з Тік-Току. На жаль, під час війни з обох сторін, якщо це двостороння війна, існує пропаганда. Ніяких не 2 і не 3 масових атак залишилося у Росії, не залишилось наявності ракет на всього 2-3 масові атаки. Як про це кажуть пропаганда і навіть деякі високоурядовці. Більше. Це очевидно. Уявіть собі країна, яка впихувала в себе якомога глибше цього військового озброєння і мілітаризувала православ'я, не може втратити всі свої ракети за рік війни. Це бздур. Але прошу вас зауважити, ракети – це єдине, що може бути застосовано лисим запорєбріком для шантажування свідомості українців. Дуже сумно, але це завдає великої шкоди в мірі знищення інфраструктури, похитування фінансів, життя людей та їхньої психіки. Це найголовніше, що відбувається терор психіки, відбувається терор людей. Але саме тому, любі друзі, тим, хто бажає врятувати себе, своїх рідних, здоровий глузд, я раджу евакуюватись на певний період часу, хоча б до західної частини нашої прекрасної країни. Тим, хто вперті і наполягають на тому, щоб триматися одного місця і бути в своїй рідній хаті, як в своєму рідному замку, я не осуджую. Будьте, прошу вас. Але не ігноруйте повідомлення про повітряну тривогу. Запасайте себе найнеобхіднішим, підтримуйте один одного і не будьте так впевнені в своїй безпеці. Психологічні трюки не допоможуть, на жаль, потрібен раціоналізм. 11 січня американська аерокосмічна компанія Maxar опублікувала супутникові знімки міст Соледар та Бахмут Донецької області, які намагаються захопити окупанти. На це, вочевидь, жахливо дивитись. Такого не побажаєш нікому, окрім рашистів. Це всенаціональне горе і жаль. Дуже багато людей загинуло, дуже багато людей зникло. І самі ці міста, наче стерті з лиця землі, як Маріуполь. Росіяни думають, що їх це не стосується, бо вони всі не політики і не впливові люди. Саме тому не можуть це зупинити. Ну так ви кончені, йолопи. Це й не зупините. Тільки тоді не вийте ви, як падалюки, коли прийде час і будуть судити вас включно за замовчування, за цей нейтралітет. Бо такий момент, точно прийде. І не факт, що це правосуддя буде здійснене, задіяне в рамках закону, в рамках правознавства, а не чогось іншого. Російські ліберасти, звертаюсь особливо до вас. До вас до всіх доберуться. До кожного. До того кожного, хто представляє інтереси Росії. Це буде вже не Нюрнберзький процес. Це буде більше. Це буде жорстокіше. До тих доберуться, хто становить цілу націю, а не зовсім не діди воювали із Самари або Саратова.
Тим, кому я це говорю, і хто це колись може побачить, вони зрозуміють, про кого саме йде мова. До речі, плачевна участь вашої ж долі буде поділена з долею абсолютно відморожених тварин, а точніше скоту. Як, наприклад, наші. Як, наприклад, Арестович. Він вже довякався. Ну просто паскудник. Раніше я сприймав його слова в міру адекватними. Бо вважав, що роль психолога країни, а зовсім не як позаштатного працівника ОП, Офісу Президента України, він виконує бездоганно. Ну, справді. Але як можна робити якусь роботу бездоганно, коли ти, виродок, верзеш таку про своїх же побратимів, про тих, хто спілкується твоєю любимою мовою з дитинства, яку ти висловляєш кожен день. Кажеш, що мать його ракету, яка вбила безжалісно 45 людей у Дніпрі, у місті, на яке кожен тепер молиться, як молились на Бучу, на Ірпінь, на Харків, на Маріуполь, зараз на Бахмут, що цю ракету збили сили ППО, що внаслідок чого вона впала на під'їзд. То есть возможности в Днепре сбить вот эту ракету хорошей возможности не было. Нет, по ее сбили, она упала на подъезд. Она упала на подъезд. Да, ну, как бы она взорвалась, когда упала. Та їдь ти вже до Москви і будеш внештатним дростером там, а не тут. І каже, що головніше, каже, що він обожнює СРСР. І як би він хотів там все відновити, як би він хотів в Україні все це відновити. Щоб потім після всіх лящів, твоїх же самих глядачів, від цих лящів Офісу Президента, ти виправдовувався і казав, що мова йшла за ГДР, а не за СРСР. Що я казав за ГДР, я ж там жив. Ну ты просто паскудник, ну просто паскудник. Место, которое посетил Бог. Безусловно. И Советский Союз был местом, которое посетил. Безусловно. И мы таскаем хабар из Советского Союза. Безусловно. И ничего лучше Советского Союза мы пока здесь на этой территории не придумали вообще-то. Ну, Леш, ну вот почему, когда я это говорю, меня заедают? Вы не представляете, что со мной сделают. Но так, а почему? Может быть, вы просто хотите мне сделать приятное, реабилитируя Советский Союз? Нет, не в этом дело. Я же очень... Ну, хороший был Союз-то, Леш. Да хороший был. Я первый об этом говорю. Я же везде говорю со всех этих самых, что я советский школьник по психотипу и не собираюсь меняться. Да. Я думаю, что лучше этого образа жизни нет ничего. Вы знаете, кто является очень серьезным союзником нашим и величайшим поклонником Советского Союза? Что, неужели Шварценеггер? Не-не-не, папа Ратцингер, кардинал. Папа Правда? Да, он специалист по так называемым тоталитарным режимам, как Да? я считаю. Ему На самом деле, да, он глубоко изучил коммунизм, он сказал, что Советский Союз – это лучшее, что могло придумать человечество. Это почти прямая цитата. Это сказал Ратцингер? Папа Ратцингер, да. Единственное, что он сказал, есть у него недостаток. Вот у всей этой красивой утопии и попытки ее построить. Он сказал, что у человека остается свобода воли, и даже лучшие инструменты и лучший способ жизни, который могут дать, он сможет использовать во зло. Про 14 січня. Шалений день для всіх українців. І моїх рідненьких дніпрян тим паче. Звірство фашистського режиму зайшло глибше нікуди. Їм кінець. Якщо не від ЗСУ, то від самих же себе. Своїми ж самими руками. Це просто фінішна пряма, друзі. Вони з кожним авіаударом, з кожною масованою атакою та з кожною випущеною ракетою поглибшують себе в таку, начебто неперевершено велику сідницю, з якої вже не вибратись. 45 людей. 45, матір Божа, людей загинуло. В це просто неможливо повірити. Мої особисті і найщиріші співчуття всім родинам, друзям, знайомим загиблих. Ви тримаєтесь зараз найкраще за всіх. Ви взагалі найкраще і найкращі за всіх інших, хто попри таке горе і жаль не здається, а ще й досі стоїть на ногах. Хто це все витримав і живе далі.
Маючи посаду в міській владі, я б особисто провів весь день, хоч тиждень, хоч місяць з кожним з вас і висловив свої найсправедливіші співчуття і слова кохання, бо вас варто кохати, і кожного варто кохати зараз. Я був би у вашому розпорядженні впродовж, мабуть, всього життя. Ви маєте бути героями. Ви маєте бути героями, перш за все, за таку тяжку ношу в своєму житті, яку ви прийняли від моменту потрапляння смертельно небезпечної ракети Х-22, Х-22 до вашого будинку або будинку ваших родичів та знайомих. Та сама неминуча ракета, яка була випущена по Кременчуку, торгівельному центру Амстор, про яке я вже робив відео, на цей раз випущена з дальнього бомбардувальника Ту-22М3. Запуски проводилися з району Курська та Азовського моря. Загалом 5 пусків цих ракет. За словами речника повітряних сил Юрія Ігната, зараз буде знову ж таки цитата, це ракета з бойовою частиною 950 кілограмів, яку називають вбивцею авіаносців. Призначення для знищення авіаносних груп у морі. Вона може оснащуватися ядерною частиною. І такою ракетою б'ють по густонаселеному місту, де люди. Нема жодного пояснення і виправдання цьому терористичному акту. З приводу цієї трагедії я зробив допис у Фейсбуці, на котрий залишу посилання під відео. Сьогодні ми маємо казати не лише слава Україні, слава нації. Сьогодні ми маємо казати слава Дніпру, слава дніпрянам. Я вважаю, ніхто не буде проти цього. Ще до теми Арестовича. Після всіх твоїх, навіть не слів, я не знаю, як це можна сказати, після всіх твоїх ввякань, губастий ти оселедець, твої ж, курва, слова використовують бездарність Росії, Небензя, під час засідання Радбезу ООН. Небензя – це клоун, якого посадили туди, аби він просто займав місце, або він просто тримав то місце. До речі, місце й незаконне. Нагадую, Росія зайняла пост постійного представника Радбезу ООН з правом вето внаслідок антизаконного передання уповноважень від СРСР. А яким чином? Питання. Росія подумала, що вона великий брат, якому йде вся спадщина по смерті старого і продряхлого батька? Так це і не так. З Росії в СРСР було лише пункт прийняття політичних рішень. Землі Україна, виробництво Україна, Польща, Білорусь, навіть технології то були винайдені здебільшого у всіх країнах, окрім Росії. Понад того, Українська РСР, Білоруська РСР стали одним із перших, кого засновники ООН, Франція, США, Великобританія, туди ще приписують Китай і Росію, хоча це не так очевидно, узнали співзасновниками та надзвичайно важливими членами через боротьбу з нацистською Німеччиною. Як країни їх визнали співзасновниками, їх визнали справді важливими членами. І це було в документах, це друкується, друзі мої. Хто мені не довіряє, це друкується навіть в підручниках. Можете заглянути в підручники. Як країни, які постраждали найбільше. І в плані інфраструктури, і в плані загарбнення, і в плані знищення люду, і в плані полонів і так далі. Про жирну свиню Небензю ви теж можете подивитись у моєму Фейсбук. Там взагалі все найважливіше для мене. Здебільшого на міжнародному рівні, бо я цікавлюсь більш міжнародною політикою, що я репощу майже кожен день і показую людям мою особисту і справжню думку з цього приводу. 18 січня ж відбулася ще одна трагедія. Всього через добу після проведення останніх операцій з прибирання уламків у Дніпрі від російської Х-22 в Броварах на Київщині гвинтокрил ДСНС, в якому знаходилось вище керівництво МВС,
впав біля дитсадка і розбився, чим відніс життя 10 людей, що перебували на гвинтокрилі. І ще 4, що були в епіцентрі подій, серед яких була дитина. Серед загиблих був відомий та досить нещодавно призначений голова МВС Денис Монастирський. Я особисто дуже співчуваю кожному, кому вдалося побачити цю трагедію на власні очі. І тим паче, особливо мені дуже болісно за людей, які спіткнулися з цією трагедією безпосередньо. Ці люди не заслуговують таких смертей. Вони взагалі не заслуговують всього того, що відбувається зараз майже рік через шизоїдність старого пердуна. Вся Україна зараз знаходиться в траурі і тільки засинає, і тільки молиться з думками про Бровари, Дніпро, Бахмут. 20 січня. Рамштайн. На базі повітряних сил США, котра знаходиться в місті Рамштайн-Мізенбах, у Рейнланд-Пфальц, назва землі, в Німеччині, відбулася зустріч у форматі Рамштайн. Такі зустрічі проводяться вже з 22 квітня 2022 року в рамках консультативної групи з питань оборони України Ukraine Defensive Contact Group. Ну, як ми вже звикли до цього, сталося не зовсім так, як гадалося. Ну, як могло ще й статися. Немає одностайної думки, заявив нещодавно замінений міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус щодо надання основних бойових танків Леопард-2. Вважаючи, що є аргументи і вагомі аргументи за, та й вагомі аргументи проти, як він сказав, він зображує зараз лице Німеччини не з найкращої сторони. Та що казати, навіть не з найкращої, а з найгіршої. Бо той Шольц бовтун язика та хвеська, який, скоріш за все, дуже полюбляв збиратись ввечері в родинному колі і дивитись під чашку гарячого чаю улюбленого Арестовича. До діла. Що ми маємо по Рамштайну 8? Що ми отримали від наших західних партнерів під час цієї зустрічі з питань колективної безпеки України? США. 2 пакети на 5,5 мільярдів доларів, які дають Україні 109 машин БМП Бредлі, 90 БТР Страйкер, 100 БТР М113, 100 машин протимінного захисту МРЕП, 350 ракет для Хаймарс і Насамс, 18 гаубиць калібру 155 мм та 38 гаубиць 105 мм. Це США. Британія. Що дала Британія? 30 САУ. САУ – це самохідна артилерійська установка. 30 САУ АС-90, близько 100 тисяч артилерійських снарядів, рота танків Челленджер, 100 одиниць бронетехніки і 600 ракет Brimstone. Переходимо до Польщі. Польща до кінця березня зобов'язалась оснастити і навчити танкову бригаду танку Т-72. Данія передає 19 САУ Сезар. Швеція передає САУ Арчер 155 мм та 50 БМП CV-90. Німеччина передає 40 БМП Мардер, 7 зеніток Шепард і ЗРК Іріс-Т. Франція передає колісні танки AMX-10RC і бронемашини Бастіон. Канада 200 бронеавтомобілів Сенатор APC та ЗРК Насамс. Нідерланди передають батарею ЗРК Петріот та виразили готовність сплачування
сплачування навчання і сплачування постачання танків Леопард, з якими судьба зараз дуже ну так, грає доля наша. Тепер же дуже цікаво буде подивитись, як вся ця схема і висновки будуть розвиватися. Адже попри дуже велике постачання важкого озброєння, попри незмірну просто фінансову допомогу США та країн ЄС, ми слухаємо мільйон обіцянок, особливо макаронних, шольцівських, які вже набридають. Тут говорити нічого, їм ніяк не може допомогти. У них своя головонька, якою вони не дуже влучно користуються щодо питань допомоги України. Розумієте, начебто скаржитись ми не маємо права. Бо і так зрозуміло, що ми довго не протягнули б без допомоги європейців та американців. Але треба водночас розуміти, що затяжними діями по передачі свого озброєння вони затягують цю ж саму війну. Ну це логічно, війну, котру всі так хочуть завершити. Одні кричать: скільки можна воювати? Треба закінчувати. Інші кричать: та скільки ж може бути танків? Треба сідати за стіл переговорів. Так ви ж, курва, спробуйте сісти за стіл десь у Польщі або у Мінську, як це було раніше. Десь у Польщі спробуйте сісти за стіл, коли вашу домівку обстрілюють ракетами, виносять з неї речі, гвалтують ваших дітей, знущаються над вашими жінками, над вашими родичами. Люди, ви що? Що з вами? Може ви забули? Війна йде майже рік. Вона не закінчиться перемовинами. Вона зайшла надто далеко. Ви на це не плинете істерикою. Тих, як ви, дуже замало. І то на щастя, бо я вам бажаю просто поменше дивитися лівих каналів. Побільше включати власного мозку. Якщо у деяких з вас він не промитий з 14 по 22 рік. Я не буду казати про погане, бо його і так дуже багато і достатньо в новинах. Я хочу всім вам побажати витривалості, міцності та єдності, єднання. Це найважливіше. Хотілося б мені вірити, що це єднання протривало б якнайбільше. Хоча я розумію, що, на жаль, після війни це єднання, очевидь, спаде, якщо не зовсім зникне. Нехай в вашій хаті буде злагода та спокій, бо це теж дуже важливо. Хочу ще вас привітати сьогодні з Днем Соборності України. А як казав Василь Семененко, живе той, хто не живе для себе, а той, хто для других виборює життя.